Привіт, дівчата! Мене звати Іра, і сьогодні у цьому влозі ми поговоримо про те, як зробити наш носик трішечки меншим. В моєму випадку ніс істинно український, трішки широкий і з курносинкою. Сьогодні ми будемо це виправляти. Та насправді тут немає нічого складного. Для того, аби звузити наш ніс, розпочинаємо наносити на стінки саме темний тон пудри або ж тонального крему. Наразі я використовую найтемніший відтінок консилера. Консилер не надав нам потрібного відтінку, саме тому ми наносимо ще бронзатор. Залишаємо по центру носа тоненьку смужечку і замальовуємо її світлим консилером. Достатньо намалювати тоненьку смужку. Є претензії не тільки до ширини свого носа, а й трішечки до довжини, тому потрібно нанести бронзатор на кінчик носа. І наостанок, дівчата, оце все, що ми нанесли на наш ніс, потрібно гарненько розташувати. І наостанок це все пропудровуємо саме пудрою. Зовсім трішки, але для того, аби вирівняти загальний тон обличчя. Ніс став набагато вужчим і коротшим. Я помічаю різницю, а ви? А ми з вами зустрінемось у наступному влозі.